Тбілісі гуляє. Офіційний підрахунок голосів ще не завершився, та опозицію вже визнали переможницею парламентських виборів. Грузинська мрія лідирує за партійними списками та і в мажоритарці. А президент Михайло Саакашвілі вже відрядив свою партію в опозицію. З Грузії Олексій Сімаков. На площу Свободи у самому центрі Тбілісі вийшли десятки тисяч людей. Так гаряче грузини святкують перемогу опозиції на парламентських виборах. Народні гуляння тривали аж до самого ранку. Центральний проспект Руставелі не замовкав ні на мить. Прихильники опозиційної грузинської мрії браталися та вітали одне одного з перемогою. Народ скандував переможні гасла і був на сьомому небі від щастя. Я хочу, щоб хто-нібудь мене ущипнув, щоб я проснулась. Мені кажуть, що я вас не. У мене таке відчуття, що це сон, але сон хороший, що я не хочу просипатися. Правда, Грузія лікує, лікує Грузія. Міша проіграв, Міша, домой, йди отсюда. Ні, ви у небі, як же були вас, а? Ви наче справедливість про мене. Ми любимо вас, українці. Так, українці, базаром нет. Справедливість побіділа. Ви наче, але українці, братці. За цим шаленством, похнюпившись, спостерігали працівники штабу одного з мажоритарних кандидатів від провладної партії «Національний єдиний рух». Вони засмучені, але надії не втрачають. Кажуть, це ще не вечір. Екзитпольні результати не... Главні результати. Главні, що ви скажете СІСКО і офіційно оформлять цю перемогу. Вони не побіділи ще. Ми обов'язково побіділи. Перші повідомлення з ЦВК Грузії не втішні для провладної партії. Станом на вечір там порахували понад половину бюлетенів. Грузинська мрія набрала 55% голосів. Національному рухові дістався 41%. Решта партій поки що не подолала 5-відсотковий бар'єр. У мажоритарних округах, хоча і з не таким відривом, але теж лідирує опозиційна партія. Президент Грузії Михайло Саакашвілі звернувся до народу і заявив про перехід своєї політичної сили в опозицію. Ми поважаємо вибір народу. Як лідер національного руху я офіційно заявляю, що наша партія переходить у опозицію. Ми як опозиційна сила думатимемо про майбутнє країни і боротимемося за те, аби всі наші здобутки в Грузії за останні роки були збережені. Тим часом у таборі грузинської мрії святкують перемогу. Там уже готуються формувати більшість у новому парламенті та обіцяють громадянам світле майбуття. Да, огромная победа. Я поздравляю всех. Я надеюсь, что в скорой будущей я увижу такую Грузию, я и увижу таких людей в Грузии, которые уже будут смеяться, которые будут свободны государства. Остаточні результати голосування ЦВК оприлюднить днями. Усі мажоритарні організації визнали парламентські вибори в Грузії вільними та такими, що відповідають європейським стандартам. Утім, без інцидентів не минулося. У місті Хашурі сталася сутичка між поліцією та місцевим населенням. Силовики нібито викрали урну для голосування. Хоча МВС Грузії це спростовує. Результати волевиявлення на цій дільниці можуть скасувати. З Тбілісі Олексій Сімаков та Олекса Мироненко. Програма «Вікна» СТБ.